У Києві вщент згорів бар. Наша знімальна група отримала повідомлення про масштабну пожежу в Солом'янському районі столиці. На вказане місце ми прибули одночасно з рятувальниками. Вон, ти тут, ми туди. Побіжали. Наш оператор встиг відзняти лише кілька секунд того, як вогонь безкарно пожирає приміщення закладу. За мить за справу взялися пожежні. Потужні струмені води вдарили в полум'я. В небо здійнялися величезні клуби пару. І вогонь став відступати. Свідки згадують, вогонь спочатку охопив вхідні двері бару. Я підійшов, горіла тільки от вхідна двері. Буквально за кілька секунд вона розпространилась по всьому йому, по всьому цьому навесу, згоріла вся ця пластикова байда, весь цей навес. Ну і все. А далі бачимо. Із закладу встигли вибігти всі люди, що там знаходились, тож ніхто не постраждав. Рятувальники вогонь загасили досить швидко. За 5-10 минут веранду огонь на веранде погасили. Мы видим, что, к сожалению, она сгорела полностью. Огонь также перешел на сам ресторан. Но огонь, самое главное, не перекинулся на жилой дом. Очевидці кажуть, до епіцентру пожежі рятувальники діставалися з проблемами. Заставлено все машинами із-за парковки, із-за того, що відсутствує. Їм було складно підібратися, ну плюс води не було де взяти. Незважаючи на все це, пожежні спрацювали досить оперативно. Однак вогонь все ж встиг знищити багато майна. Від назви бару взагалі лишилася одна понівечена літера. Причини займання наразі встановлюються. Не виключено, що це міг бути і підпал. У Державній службі з надзвичайних ситуацій кажуть, ця пожежа була однією з 118, що сталися за останню добу в Україні.